Генпрокурор Украины Юрий Луценко, который уже второй день общается с еврочиновниками в Брюсселе, заявляет, что заручился поддержкой европейских политиков. Он пообещал облегчить жизнь украинскому бизнесу, закрыть коррупционные дыры, в том числе реализовать антикоррупционную реформу. Йдеться про те, щоб наші партнери розуміли ситуацію, в якій ми знаходимося, і результати, які ми досягаємо. Таким чином ми намалювали невеличку план на цей рік. Антикорупційний суд, нова система фіскальної поліції, як єдина оператора з бізнесом, перекриття державної корупції на так званих державних підприємствах, знищення корупції на митниці і знищення корупції при доступі до ліцензій на природні багатства через відкриті аукціони.